телеканалі НТК інформаційний підсумок п'ятниці, 6 жовтня. В студії працює Ольга Гериджук. Мої вітання. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. Далі коротко. Неподалік села П'ядики знайшли тіло молодого чоловіка. На Тернопільщині виявили місце масового захоронення членів та активістів організації українських націоналістів. В Україні знову зміни щодо порядку надання субсидій. А тепер про це та інше більш детально. Тіло молодого чоловіка знайшли неподалік села П'ядики. За офіційною інформацією, слідів насильницької смерті не виявлено. Загиблий вчинив самогубство, вистрибнувши з потяга. Про це повідомили у Коломийському відділі поліції. 5 жовтня о 19 годині у чергову частину Коломийського відділу поліції надійшло повідомлення про самогубство. Біля залізничної колії неподалік села П'ядики знайшли тіло молодого чоловіка 1987 року народження, мешканця Рахівського району, що на Закарпатті. Це повідомлення поступило від начальника поїзду з полученням Коваль, Чернівці. Значить, виїздом на місце події було виявлено труп чоловічої статі, значить, молодого віку, значить, зовні слідів насильницької смерті виявлено не було, значить, виявлено було, що пошкодження у чоловіка, значить, пошкоджена є черепно-мозкова травма, значить, він впав в такий так званий бетонний колектор, який знаходився неподалік залізнодорожних шляхів. Слідчі провели пошукові заходи, рідні впізнали у загиблому свого сина. До речі, з ним у потязі їхала мама. І зараз слідчі вже озвучують основну версію самогубства. Попередньо перевіркою було встановлено, що даний чоловік разом з своєю мамою їхав з міста Львів, де був в посольстві, виготовляв документи для виїзду за кордон. І по дорозі поведінка чоловіка стала неадекватною, так пояснюють родичі. Він зловживав спиртними напоями і перед цим, як їхати в посольство, значить, у Львів, він 3 дні вже не вживав алкоголь, що швидше за все викликало таку інтоксикацію, як кажуть в народі, біла гарячка. Його поведінка стала незрозуміло для матері, він почав ходити по вагонах, і саме матері повідомив начальник поїзду, що ваш син розбив вікно і випрыгнув. Дані відомості внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань, проводиться перевірка, але за попередньою інформацією ознак, які б вказували на кримінальне правопорушення щодо даного факту, немає, повідомили у поліції. Масове захоронення членів та активістів організації українських націоналістів знайшли на Чортківщині. 27 листопада 1942 року гестапівці розстріляли 52 патріотів. Досі точного місця поховання ніхто не знав, і лише в результаті масштабних пошукових робіт вдалося його віднайти. Ці жахливі кадри людських кісток просто вражають. Лише можна уявити, що відчували мужні патріоти за хвилину до смерті. На початку 90-х років на цій місцині проводили розкопки, щоправда, бульдозером і безрезультатно. Потім приїжджали пошуковці з Інституту національної пам'яті. І знову невдача. Площа пошуків була надто велика. І лише через чверть століття краєзнавці, активісти та професіонали спільно віднайшли це жахливе місце. І в цьому допомогла випадковість. Було таке легеньке свідчення від місцевого мисливця, який побачив біля лисячої нори нехарактерну кістку. Він сказав, що це людська кістка. І ми провірили це місце, і було виявлено людські останки. Ми приїхали і розпочали тут такі серйозні розкопки. Ми розкопали це місце, де були знайдені останки, і виявилася яма, яка відповідає тій ямі, про яку описують, навіть він згадується в літописі УПА, про це захоронення, що в ямі має бути 3х4. Вона приблизно такі розміри і має. Віднайшли останки патріотів на територію Ягільницької сільради Чортківського району Тернопільської області. Пошуки проводили працівники Львівського меморіально-пошукового підприємства «Доля», пошуковці історико-пошукового товариства «Патріот» та місцеві мешканці. Кажуть, жахлива знахідка просто вразила.
Це таке велике масове захоронення молодих людей. В основному це молоді хлопці, є серед них і жіночі скелети, але їх менше, а в основному це молоді хлопці. Тому що ми вже як спеціалісти, так скажемо, бачимо навіть по тих кістках, по черепах, по зубах, по тому, що череп складається по анатомічному шву, значить, це молоді люди, яким ще немає 25 років. Але є й трошки старші, але старших мало. Ну, в основному це люди так, 20, 35, 40 років. На території масового поховання віднайшли кістки та ексгумували останки 33 ще зовсім молодих людей. Щоправда, краєзнавці переконані, їх має бути 52. Серед розстріляних і наш краянин – молодий священник. Йому було тоді 30 років, як його розстріляли. І ми його ідентифікували по білий пластмасовий комірець. Комірець ми положили до останків отця, якого ми взяли окремо. Також біля отця було то один ідентифікатор, за допомогою якого ми могли його ідентифікувати. І згідно навіть тої легенди, в якій описується, що під час, коли він перебував в тюрмі, він мав з собою молитовник або, може, якусь іншу церковну книжку, яку він весь час читав, але не давав її, щоб іншим до рук. І була знайдена біля нього також книжка церковного змісту, яка дуже погано збереглася, але якщо при витягуванні її вона зламалась, було видно написи кирилицею церковно-слов'янської мови. На території масового поховання віднайшли і підтвердження того, що тут загинули саме українські герої. Ці артефакти мають важливу цінність для підтвердження жахливих історичних подій. Був знайдений медальйон чи відзнака, зараз ще важко сказати, бо воно дуже в поганому стані є, але дуже чітко добре продивляється тризуб. І це якраз теж підтверджує, що такий артефакт, таку річ міг носити тільки той чоловік, яка йому та відзнака була мила і дорога. І тим більше, що цей медальйон був зашитий в одязі. 52 українських патріотів розстріляли фашисти у листопаді 1942 року. Це була помста за те, що референт пропаганди проводу ОУН Дмитро Маївський застрелив у Львові фюрера СС Герхарда Шарфа і тяжко поранив іншого офіцера кримінальної поліції. А вони, за історичними свідченнями, відзначилися особливими звірствами проти українського населення. Більш розлогу інформацію та деталі розкопок дивіться наступного тижня у програмі Василя Нагірного «Червоної Руси. Підкова золотам» на телеканалі НТК. Порядок надання субсидій змінено, а боржники мають право на їхній перерахунок. Уряд не вперше вносить поправки в документи щодо надання субсидій українцям, тому варто знати нововведення і вчасно оформити чи донести необхідні довідки. Деталі нам розповіла директор департаменту соціальної політики Коломийської міської ради Людмила Яремчук. Якщо в літній період коломияни питанням нарахування субсидій особливо не переймались, то тепер літо закінчилось, попереду зима і, звісно, значно більші витрати за оплату комунальних послуг. Тому всі знову штурмують кабінети Департаменту соціальної політики та ЦНАПу у пошуку субсидій, а уряд тим часом регулярно вносить поправки у відповідні документи. Для тих домогосподарств, які використовують для обігріву житла газ або електроенергію, осінньо-зимовий період у цьому році розпочнеться 16 жовтня і, якщо не буде змін, буде тривати до 15 квітня наступного року включно. Звичайно, хочу звернути увагу саме для тих сімей, де є дітки, яким виповнилося 14 років. Маю величезне прохання якомога швидше надати департамент соціальної політики інформацію про наявність ідентифікаційного коду і паспорту дитини, власне, для проведення перерахунку житлових субсидій на осінньо-зимовий період. Якщо у складі вашої сім'ї відбулися зміни, то теж треба на це звернути увагу і прийти до центру надання адміністративних послуг, що на Привокзальній у Коломиї. Якщо такі зміни відбулися, то обов'язкове звернення має бути до центру надання адміністративних послуг для поновлення житлових субсидій на наступний період. І так само хочу звернути увагу про доходи, які будуть враховуватися для перерахунку житлових субсидій на наступний період. Якщо раніше доходи бралися за 12 календарних місяців, то в цьому році за перше півріччя 2017 року. Власне, це є основні зміни, які відбуваються зараз і жовтня місяця.
Коломиянам, які заборгували за комунальні послуги і втратили субсидії, варто якнайшвидше або погасити борги, або принести довідку про реструктуризацію заборгованості. І знову можна стати субсидентом. Передбачається два способи власне перерахунку житлових субсидій для тих домогосподарств, які мають заборгованість. Урядом внесено зміни, якщо заборгованість по оплаті за комунальні послуги до 340 гривень, в таких випадках субсидія буде перерахована. Якщо заборгованість по оплаті за комунальні послуги більше як 340 гривень, відповідно, або сім'я погашає борг і приносить нам інформацію про погашення боргу, або ж заключають договір про реструктуризацію боргу. Відповідно, якщо буде вкладено договір із комунальною організацією про реструктуризацію боргу, нам достатньо подати договір. Перерахунок в такому випадку теж буде проводитися. Зустрінеш бійця – посміхнись. У Коломиї відбулася зустріч з медичним персоналом Коломийської центральної районної лікарні. Таку бесіду зініціювали представники громадського об'єднання «Українське козацтво» у Коломиї. Кажуть, отримали нарікання від бійців, що у державних установах до них ставляться байдуже, а інколи й зневажливо. Про що говорили – дивіться далі. Побачиш бійця – просто посміхнись, подай йому руку, зупинись. Він наш герой, він за нас стояв, він за нас готовий життя віддати. А в нашому місті, в нашому районі, в нашій області таких героїв видимих дуже багато. І невидимих, які вже відійшли у вічність, стали ангелами, теж дуже багато. Саме з таких слів військового капелана Василя Довганюка розпочинається зустріч з медичним персоналом Коломийської центральної районної лікарні. Далі усі моляться та виконують державний гімн. Бійці АТО, учасники бойових дій та волонтери пояснюють медикам, чому зібрали їх. Ще одне нагадування, що в нашій країні твориться і що проходить, що не згасає, і далі проходить патріотична війна з російським окупантом. Вона є, вона далі йде, і в нашим ближчим часом не згасне. Василь Кузьмин наголошує, війна в Україні не закінчилась. Щодня вулицями Коломиї ходить усе більше хлопців, які пройшли пекло війни. Він сам знає, що часом таким людям важко впоратись із собою та з емоціями. Адже повернувшись з війни, ти отримуєш не лише фізичні, а й психологічні травми на все життя. Тому бійці просять усіх медиків просто привітно ставитись до людей, які пройшли війну. Ну, до вас просто так не приходять. І ви маєте допомагати їм, перше, це психологічно розвантажити. Розумієте? Тобто ви маєте розуміти, що людина вже прийшла травмована психічно, перше, психологічно, скажімо. Бо людина прийшла дуже страшні і великі речі. І він не завжди, можливо, сам може нормально сприйняти ситуацію зараз і не завжди увічливо заговорити і, ну, скажімо, посміхатися, бо деякі взагалі це вже забули, що таке посмішка. Ви це маєте розуміти. Тому ви маєте звертати на це увагу. Ви це не, у вас нема травми, ви це маєте розуміти, усвідомлювати, і тому звертатись до цих людей, скажімо, як, в деякій мірі, як до дітей. Не сприймати свою роботу як роботу повсякденну і робити то, що вас навчили, просто так, як монтажник робить це з машиною. Приїхав, відремонтував і поїхав. Деколи людині треба, щоб до неї гарно заговорили, посміхнулися і повірте, що це зняло 70% того, з чим вона прийшла. Розуміють, що часом і бійці бувають насуплені та вороже налаштовані. Але кожен повинен хоч частково зрозуміти цих людей, наголошує журналіст Євген Гапич. Адже вже відомі випадки некоректного поводження з бійцями у Коломиї. В принципі, ніяких проблем не було з працівниками центральної районної лікарні і поліклініки. Ніби завжди добре ставилися до бійців АТО, до тих, хто прийшов цю війну. Було, правда, пару випадків в центральній районній лікарні, коли, можливо, не розібралися, але недобре прийняли там бійця АТО, невчасно надали йому лікування або невчасно його прийняли там в приймальне відділення. Правда, ситуація відразу розібралися. Я вас розумію, що зараз у нас відкритий госпіталь для лікування учасників АТО, і переважно всі туди звертаються, але до вас звертаються іноді родини
учасників АТО. Водночас представники громадської організації «Українське козацтво» дякують медикам. Адже колектив Коломийської центральної районної лікарні – один з перших, хто відгукнувся на прохання допомогти бійцям на Сході, каже волонтер Ігор Костюк. Ми прийшли вас з двох причин – це попросити вас про те, щоб ви завжди допомагали бійцям, бо на вас велика відповідальність. І з вдячністю, тому що після поранень, після того, як боєць якісь переносить травми, перше, хто зустрічає його – це ви. От. І в цьому саме перша зустріч ви повинні з усмішкою зустріти його, вилічити його душевні рани, тілесні рани. І це насамперед дуже клопітка праця. Без вас не було б нас. Такі зустрічі, анонсує Василь Кузьмин, будуть проводити у всіх державних установах міста та району. Хочуть, аби наші люди не забували, що у ці хвилини на сході країни йде війна. А ті, хто поїхав туди захищати України, ризикували і ризикують своїм життям, аби над нашими головами було мирне небо. Літератур. У Коломиї відбувся благодійний літературно-музичний тур. Для глядачів свою поезію читали молоді поети, а також виступали гурти «Монополія» та «Патроничі». Впродовж вечора збирали кошти на лікування онкохворої Юлії Дмитринок. Організатори заходу – фонд «Connect Help» та команда проекту «Будуємо Україну разом». Франківчанці Юлії Дмитринок усього 22 роки. Торік медики озвучили страшний діагноз – рак, розповідає сестра Юлії Тетяна. Гостра лейкемія, рак крові, потрібна пересадка кісткового мозку. Щоб вижити Юлії, необхідно понад 100 тисяч євро. Така сума захмарна для родини Дмитринок. Тому дуже сподіваються на підтримку небайдужих людей. Зараз сім'ї активно допомагає благодійна організація «Connect Help». Представники фонду часто навідуються до Юлі. Вона рада, що їй готові допомогти небайдужі люди. Зараз Юлія Дмитринок знаходиться у медзакладі, що в Польщі. Вона себе добре почуває, на позитиві, що має все бути добре. Такого оптимізму, незважаючи на страшний діагноз, дівчині додає думка про те, що про неї дбають і готові допомогти, продовжує Тетяна Дмитринок. Саме заради одужання Юлії Дмитринок у Коломиї відбувся благодійний літературно-музичний захід «Літератур». До нашого міста на запрошення благодійного фонду «Connect Help» та проекту «Бур» з'їхалися поети та музиканти, серед яких «Монополія» та «Патроничі». Ми залучаємо як відомих музикантів і поетів, так само і молодих. Все це на одній сцені заради великої мети. Проект «Літератур» сам собою є благодійним. І нашою метою, першочергово, це є збір коштів для онкохворої подруги Юлії Дмитринок, якої рак крові. Всі наші волонтери і організатори – це якісь такі свідомі люди. Вони розуміють, що волонтерство і загалом громадська активність – це дуже важливо. Якщо не я, то хто? Для усіх, хто прийшов допомогти онкохворій Юлії, свої твори озвучили талановиті поети та музиканти Прикарпаття. Відчуваєш себе немов у ліфті, котрий застряг між поверхами, наче вже дійшов до мети, а стоїш на місці. Бо чекаєш, поки хтось за тебе покличе допомогу, а ти тут просто сиди і конай на смуті. Не зігріта твоїми долонями, відцвітає червоною рутою, розбиваючи серце і скроні, та любов, що стала отрутою. І не цікавила поезія, драматургія, лірика. Може, вона просто ховала себе. Все це неважливо в контексті можливого словесного опису ангелів і людей. Ми зрозуміли те, що у благодійності потрібно об'єднуватися. Далі благодійний літературно-музичний проект «Літератур» помандрує Україною. Все нові й нові музиканти та поети долучатимуться та виступатимуть заради порятунку життя у Івано-Франківську, Чернівцях, Львові, Вінниці, Харкові та Києві. На цьому благодійники не зупинятимуться, кажуть, щоб врятувати життя подрузі Юлії Дмитринок, звертаються до керівників підприємств із проханням допомогти, продовжує Назар Тодорів, директор благодійного фонду «Connect Help». Для них це буде малий відсоток, а для Юлі це буде велика допомога. Друзі Юлії Дмитринок кажуть, їхньою роботою пишався б Андрій Коник, який був знайомий із франківчанкою, та якого перемогла хвороба, з якою зараз мужньо бореться Юлія. Він дуже горів бажанням допомагати людям, щоб коли він був живий і він був частинкою нашого фонду «Connect Help». Більшості ми допомагали йому, але паралельно в нас ще було проєкт допомоги іншим. І, надіюсь, зараз він пишається тим, що ми робимо. Ви теж можете допомогти Юлії Дмитринок. Номер картки Приватбанку мами дівчини Ірини Дмитринок 51 68 75 73 20 26 92 46. Реквізити також можна знайти в інтернеті.
Коломийські пауерліфтери привезли перемогу з чемпіонату України, який впродовж тижня тривав у Луцьку. Спортсмени у складі збірної Івано-Франківської області доклали успішні результати у загальну прикарпатську скарбничку. Так, Арсен Нагорняк виконав перший норматив майстра спорту, а Василь Олійник встановив рекорд України. Спортсмени вже повернулись додому. Кажуть, зараз мають єдине бажання – відпочити. З ними поспілкувалася Галина Досин. У Луцьку в спортивному комплексі Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки відбувся чемпіонат України із класичного пауерліфтингу серед дорослих, ветеранів, юніорок та юніорів, юнаків та дівчат. На Волинь з'їхалися найсильніші українські пауерліфтери з 22 областей та Києва. Загалом у змагання взяли участь понад 400 спортсменів, які вирішили позмагатися за право увійти до національної збірної України. В урочистому відкритті змагань взяли участь заслужений тренер з пауерліфтингу, президент Федерації пауерліфтингу Сіраджудін Базаєв та представники Луцької міської ради, розповідає коломийський тренер-викладач Василь Грицько. Змагання проходили на гарному раційному рівні. Я був і представник команди, і тренер. Загалом команда виступила на хорошому рівні. Були і майстри спорту, і призові місця, і рекорди України, і чемпіони України. Коломийські спортсмени, підопічні тренерів Василя Грицька та Миколи Чабана, посіли призові місця. Так Василь Олійник у складі збірної області виступив найкраще, встановив рекорд України і зайняв перше місце. Арсен Нагорняк виконав перший норматив майстра спорту і завоював третю сходинку. Попри вперту боротьбу, коломиянин у перемозі був впевнений, адже до цього готувався. Жорсткі тренування 3 рази в тиждень по 3 години дали свої результати. Це було досить очікувано, бо мав твердий намір взяти цього майстра цього року. І враження були, настрой на змагання і на перемогу, і все, нічого особливого. Вправа з присвіду було 247, жим 185 і 285 станова тяга. Моя вага на змаганнях була 101,500. На Нагорняка Арсена була напружена боротьба за третє місце. Там троє чоловік боролися за третє місце. І Арсен як зібрався силами і переборов свій страх, став третій. Тобто виборов практично зубами цепався за третє місце і виграв. І аналогічно і зробив майстра спорту. Перший раз в житті, дуже задоволений. Таких успіхів Арсен досяг за 7 років тренувань. Тоді у залу прийшов разом з друзями. В результаті з цього товариства залишився один. Останні роки були не з легких, зізнається спортсмен. Зараз Арсен хоче відпочити. Останні 2 роки вже були дуже важкими, так як перша спроба взяти майстра була невдала, це було в Полтаві. Цього року я вже дуже старанніше готувався, більше зусиль до цього доклав, була краща фінансова підтримка. Василь Грицько – майстер спорту, має титул чемпіона України. Пауерліфтингом займається 13 років. На змаганнях вже не виступає, 10 років працює тренером. Каже, цей вид спорту почав успішно розвиватися. Маю майстрів спорту, чемпіонів, рекордсменів України, призерів світу і чемпіонів Європи. Пауерліфтинг розвивається в області, бо постійно говорять, що тільки в Коломиї, а розвивається в області, тому що Снятина хлопчик підняв норматив майстра спорту перший раз в житті, з Городенки хлопчик підняв майстра спорту. Пауерліфтинг розвиває і характер, і силу. У тренувальні дні у локомотиві зі штангою займається по 10-15 осіб різного віку. Є навіть маленькі дівчатка. Тренери зауважують, що для занять пауерліфтингом важлива статура. Для цього виду спорту добре бути невисоким та не худим. Треба готуватися й до того, що піднімання штанги досить швидко розвиває м'язову масу. Природа грає своє, звичайно, вже. Тобто вже на чемпіонаті Європи вже йде, так можна сказати, вже відбір. Іменно, що заклала тобі природа. Якщо є дані до цього спорту, тому вже можна дивитися на ту дитину, щоб подавати її на Європу, світ. У результаті не всі зможуть стати чемпіонами світу чи Європи, заспокоює тренер. Але досягти звання майстра спорту – до снаги кожному. Галина Досин, Андрій Флоря, події НТК.
На цьому у нас все. Якщо ви не встигли подивитись наші новини, заходьте в інтернет за адресою, яку ви зараз бачите на екрані, або слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. Уся команда «Події» дякує вам за довіру. Побачимось завтра вже в інформаційному підсумку «Події тижня». Нехай щастить!